На засіданні виконавчого комітету погодили місце розташування двох тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Це будуть торгівельні павільйони по продажу непродовольчих товарів. Їх буде здійснювати фізична особа-підприємець «Продиус». Ці тимчасові споруди будуть розташовуватись на розі вулиць Незалежності та Героїв Небесної Сотні. Дана історія з приводу магазину «Асоль». Ми нарешті дійшли згоди, скажімо так, з підприємцем, що він сплачує пайові внески до нас, до міського бюджету, хоча раніше протягом 3 років останніх внески дані не сплачувались. Моя пропозиція все ж таки узаконити, скажімо так, його підприємницьку діяльність в тому ракурсі, в якому вони є, і він добудує невеличкі там приміщення, не кіоски, вони будуть, добудований склад до волейбольно-баскетбольного майданчику, і кошти будуть надходити в місто. А далі буде продовження у нас процедури, яка вона є по законності розміщення даної будівлі.